Якраз ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Він пас ягнята за селом. Такий сумний, такий ще юний. В душі палки бриніли струни, ніким не співаним псалом. Яріли обшири ланів, оброблених людьми рабами. Дивився скорбними очами, питав: хто збудить людський гнів? Де голос той, як Божий грім, що потрясе серця ці кволі, натхне рабів жаданням волі і духом гордим і міцним? І чує голос: встань, іди, співайте сам за всіх до бою, не гнись, усюди я з тобою, пророче віщий, молодий. А зброя ж де? Питає він. І знову голос Бога слова: а зброя та, то рідна мова, гучна, проречиста, як дзвін. В запеклі душі не любий, зміцняй серця вогнею гарті, постав її на грізній варті, як меч двосічний і страшний. Він пас ягнята за селом, та кинув посох свій небожий і заспівав: обранець Божий, народу визвольний псалом.